Доброго дня. З вами «Простір свободи» на D1. Сьогодні з нами в студії Ксенія Тараненко, філологиня, яка веде та ведуча та авторка програми «Про мову» на каналі D1 та фахівець в галузі філології, української філології та мови. Ксенія, много і многі, як то кажуть, закидають, також особисто мені, як початковцю та початковцю ведучому на телеканалі, про недосконалу мову. Недосконалу, рідну, українську, нашу співучу, родну мову. Які ви надати... От і пішло. От які ви надасте поради, рекомендації для тієї аудиторії, для того віку, осіб, які вже якось давно спілкуються або звикли спілкуватися російською, вона для них така, дуже, як то кажуть, бытовая, приемлемая і понятна. А зараз, звісно ж, і в силу історичних событий, і... То, як сказав правильно президент Володимир Олександрович Зеленський, мовне питання вже не стоїть наразі ні на якої повестки у нас взагалі. Російська мова, вона просто мова, яка себе жила, особливо на території України. Просто це питання часу. От поки цей час пройти, як правильно та досконаліше почати вивчати або улучшати свої мовні навики, підкажіть нам, як фахівець. Дуже дякую. Вітаю усіх і дякую, звичайно, за запрошення. І дякую, що питання мови, воно на часі. Так? І питання вдосконалення своєї мови, воно на часі. І поділюся і власним досвідом як людини, яка також здійснила цей перехід, і, звичайно, як фахівець, який дозволяє і допомагає зараз багатьом російськомовним людям перейти на спілкування українською мовою. Неодноразово говорила, що я сама з... російськомовного регіону, так, міста Попасна, Луганської області. Звичайно, російськомовна школа і у побуті до 17 років я послуговувалася, як і моя родина, послуговувалася лише винятково російською мовою. Так, приїхавши до не надто україномовного регіона Дніпра. Так, більшості не україномовного. Так, ну не будемо так категорично, однак ну не на Західну Україну, так, не на Захід України переїхала. І вступивши до філологічного факультету, я перебудувала, так, от за ці 5 років перебудувала свій менталітет, так, своє мислення, свою свідомість на українську мову. І 5 років мені знадобилося для цього, і не скажу, що цей перехід був... дуже легким для мене, і зараз іноді я деякі слова забуваю українською мовою, хоча 90% свого часу спілкуюся зараз, звичайно, українською. А що хотіла б порадити, звичайно? По-перше, навіть не з поради почати, а я почну із підтримки і захоплення. Я дуже багато працюю з дорослими людьми, у яких є намагання, прагнення, так, все ж таки перейти на державну мову спілкування через особисті причини, не так? Або через примус, по-різному бувають ситуації. Якщо це через особисті причини, і це таке вже сформоване рішення, то все, що я роблю, це вітаю і підтримую. Звичайно, я схиляюся низько перед цими людьми, я поважаю їх і підтримую усіляко. Є такі декілька правил, як перейти так на спілкування уже у дорослому віці. По-перше, подолати психологічний бар'єр, припинити соромитися своєї мови. Тому що ми усі... Недосконалої української мови. Так, ділові люди, так. Ми звикли підтримувати імідж такої знаної людини і помилятися нам, як дитині. Так, ну, якось... Соромно. Незручно, соромно, так. Але будь-яка навичка, яка опановується, чи то в дитинстві, чи у більш зрілому віці, так, вона потребує 10 помилок, 10 спроб, і лише одна із них буде вдалою. Тому не дивіться на викладачів української мови як на якихось контролерів, так, або поліцейських, або мовний патруль. Ми ніколи не виправляємо людину, якщо знаємо, що вона не вивчала, так, або довго не спілкувалася мовою, якщо вона сама не попросить. Звичайно, я помічаю ваші огріхи мовні. Дякую. Так? Звичайно. Неможливо їх не помітити. Можна зробити вигляд, що їх немає. Однак, якщо ви забуваєте якесь слово, так, я підхоплю. Якщо ж ви поки
що ну, володієте обмеженим словниковим запасом, то нехай він буде таким. Тобто не перейматися через те, як ви, який вигляд ви матимете в колі своїх співрозмовників. Комусь пощастило, пощастило молоді. Так, пощастило молоді, тому що вона вивчає це з дитячого садочку, так, з школи у нас усі українськомовні, так, зовнішнє незалежне оцінювання вони складають, і вони володіють мовою, тому що вивчали. Люди більш дорослого віку не вивчали, тому чого ж тут соромитися? Як перейти? По-перше, це створити для себе україномовне середовище. Знайти хоча б одного однодумця, з яким ви протягом дня зможете поспілкуватися українською півгодини, годину, дві години, або у родині поставити собі таку звичку, що у родині вечеряємо ми і розмовляємо лише українською. Вип'ємо чаю, підемо до ліжка, уже будемо російською розмовляти там, або іншою, якою у побуті, так, перед сном. А ось на вечерю лише українською. І нехай ви будете помилятися, сміятися одне над одним, так, діти вам будуть допомагати, підказувати. Однак знайдіть собі таке україномовне середовище. Це перше. Друга порада, звичайно, в тому, що потрібно споживати якомога більше україномовного контенту, тобто дивитися відео на Ютубі, так? Бачення, радіо, відео, книжки. Книжки, але я думаю, все це є зараз, так? Зазирніть до свого гаджета, так? І подивіться, в телефоні у вас оці налаштування, так? Легко змінюється на українську мову, і тепер ви говорите не приложення, а застосунок, наприклад. І ви настільки це звикаєте, ви все розумієте там. Однак уже перебудовуєтеся, так? І третя порада – це, звичайно, подивитися, пошукати у нашому місті, вони є. Це якісь курси вдосконалення мови. Дивитися мою передачу обов'язково, так, на телеканалі D1, програму про мову. А також ми організовуємо у Дніпровській політехніці безкоштовні курси для усіх охочих, трохи поліпшити, так, вдосконалити свої навички. І там немає граматики. Ось когда, коли, куди? Так, немає граматики у такому шкільному форматі, так, для того, щоб люди розв'язали язика собі і нарешті загомоніли, зацвірінькали солов'їною мовою. Ці заняття проходять двічі на тиждень, по вівторках і у четвер о 18:30 в режимі онлайн, тому навіть не виходячи зі свого дому, ви отримуєте таке україномовне середовище, яке допомагає де вам знаходити, як реєструватися. Цей перехід. Можна зайти на сайт Дніпровської політехніки, Національний технічний університет, і перше оголошення, там є форма для реєстрації. По вашому прізвищу, мабуть, да? Звичайно, так. Ксенія Тараненка, філологиня, красуня, фахівець української співочої мови. Так. Дякуємо вам, Ксенія, дякуємо за таку інформацію полезну, опять-таки, корисну. Наразі корисну, так, інформацію. Так. І ми вболіваємо за вас і віримо, що все у вас вийде. У всіх у нас все вийде. Дякую вам за підтримку та сподіваємося на подальшу співпрацю, яку ви надаєте нам та нашим зрителям, телеглядачам. Дякую. Дякую вам. До зустрічі. З нами була Ксенія Тараненко.